Прибирання у місті. Від учора у Сумах стартував місячник благоустрою. Цього року через потепління його проводять раніше за 2 тижні, ніж планувалося. Триватиме він до 14 квітня. Катерина Гладенко має продовжити. Для службових осіб, для осіб, які працюють, для підприємств, це визначені п'ятниця та субота 17 і 18 березня та 24 і 25 березня, теж відповідна п'ятниця і субота. Нагадаю, що підприємства, установи, організації мають визначені території для прибирання. У цьому рішенні виконавчого комітету місто поділено на такі зони, де можна подивитися свою частку. Якщо будуть такі бажаючі, які зазначать, що вони там хочуть вийти на територію, попрацювати, вони заздалегідь зателефонують, домовляться з нашими інспекторами, на який день вони, в який час планують, щодо вивезення сміття, яке вони там приберуть. Обов'язково, звісно, це вже буде займатися інспекція, щоб його вивезли і не залишили. Інвентарем ми не забезпечимо, оскільки його у нас нема у самих. Тим же організаціям, що не прибиратимуть свою територію, загрожуватиме штраф. Для фізичних осіб це від 340 гривень до 1360 гривень. Для юридичних – мінімум 850 і до 1700 гривень на розгляд адмінкомісії. Це так званий «зелений полігон», куди звозять всі рослинні відходи із міста. Наразі його обслуговує комунальне підприємство «Сумижилкомсервіс». За словами їх керівника, техніка тут працює 2 рази на тиждень по 5 годин. Тут працював трактор у понеділок. Сьогодні полігон заповнений і палає. Він не огороджений та не освітлений. На обслуговування зараз виділяють 32 тисячі на місяць. Нами було написано листа до департаменту, згідно якого ми обрисували картину цю, і що цього фінансування буде недостатньо в зв'язку з проведенням толоки, розчищення міста навесні. От. Нас почули, звернулися до департаменту фінансів. На 29 числа на сесії буде виділено додаткове фінансування для цього, і тоді вже полігон буде достойно обслуговуватися. Минулоріч на реконструкцію полігону «Сумижилкомсервіс» просило 960 тисяч. Кошти виділені не були. Наскільки я пам'ятаю, надав просто ескізний проєкт. Це не проєкт був, а просто картинка. Плануємо його на Зеленбуд передати. Зеленбуд зараз опрацьовує це питання щодо акта прийому передачі і додаткового фінансування. Тобто вони будуть виносити свої пропозиції для того, щоб цей полігон привести до ладу. Зараз те, що хоче Зеленбуд розробити там і установка, яка буде подрівнювати так дерево, і зробити лінію, яка буде видавляти пілети. Відіння таке, да, на даний час ще немає готового проєкту. Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков, Віктор Лапченко. На часі новини.